красуни, хочеш зробити собі трендовий чокер? Тоді ти попала за адресою. Зараз я тебе навчу. Отже, тренд сезону весна-літа 2023 – це чокер-троянда. Ну і загалом цього сезону тренд на квіти. Тільки не кажіть мені, що ще не бачили ні в одного модного блогера ці троянди. В мене просто вся стрічка в цих чокерах. Я подивилась ціни на такі чокери, і їх продають в районі там 200-300 гривень. А я накупила матеріалів на 3 чокери, і в мене вийшло 55 гривень. Отже, я купила стрічки найширші, що були в магазині, здається. Здається, тут ширина 7,5 см, а довжина 1 метр. Будете брати, якщо в магазині є ще ширша стрічка, то беріть ширше. А якщо у вас є відріз тканини атласної, то відріжте 10 см на 1 метр стрічку. Края обробляти не треба, їх не буде видно. Ще я купила ось такі шнурочки під колір стрічок. Я вже зробила один чокер молочний, щоб, знаєте, потренуватися перед зйомкою. І він в мене зайняв буквально 5 хвилин. Робиться дуже швидко і дуже просто. Отже, беремо стрічку і складаємо її навпіл. Тепер просто шиваємо намітним швом. Дуже старатися не треба, бо шовчика не буде видно. Таким чином шиваємо всю стрічку. Все, коли прошила весь край, починаємо підтягувати нитку. Нам потрібно стрічку зібрати на нитку. Як такі рюши зробити? Добре, добре збираємо. Ось така штучка повинна вийти. Все, тепер ми цю стрічку отак от згортаємо. Періодично фіксуємо це ниточкою. Ми повинні скрутити бутончик нашої троянди. Краще навіть перевернути догори шовчиком, так буде зручніше. Ми дійшли до кінця і ще раз дуже щільно все прошиваємо. І просто подивіться, яка в нас вийшла шикарна трояндочка. Залишилось пришити до неї шнурочок. Я беру, знаходжу закінчення стрічки і ось так от на шнурочок беру, кладу. І прошиваю. Все, трояндочка готова. Ну хіба не гарно вийшло? Просто шикардос. Я, до речі, хотіла інші шнурочки. Це для мене затовстий шнурок, але в магазині просто не було вибору. І маємо, що маємо, взяла, який був. Взагалі шнурочки можна підібрати будь-які, навіть тонесенькі стрічки. Якщо я знайду інший шнурок, то я обов'язково перешью. Носити можна навіть під джинси. Троянда буде просто трендовим акцентом в вашому образі. Я обов'язково примірю ці чокери, підберу до них луки і вам все це покажу. Як я вже казала, квіти – це загалом тренд сезону, тож такі квіточки, такі трояндочки можна чіпляти не тільки на шию, можна ще отак на руку, як браслетик, можна на сумочку причепити, варіантів безліч. Тож робіть свої гарні квіточки, прикрашайте свої образи і насолоджуйтесь нарешті теплими днями. А головне, не забувайте, завдяки кому ми можемо радіти життю. Слава нашим воїнам ЗСУ! Слава Україні і до зустрічі в наступному відео. Па-па!